Вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Гість нашої студії – народний депутат України, представник фракції «Свобода» у Верховній Раді Святослав Ханенко. Я вітаю вас в нашій студії. Добрий день, пані Людмила, шановні глядачі. Погоджувальна рада не дала відповіді на питання, як і з чим можуть депутати з'явитися на початку четвертої сесії, тобто що розпочнеться новий парламентський сезон, досі залишається невизначеним. А от які питання мали б стати першими або першочерговими в порядку денному на сьогодні, уже б хоча б бачення опозиції або безпосередньо вашої політичної сили є? Очевидно, що порядок денний наступної сесії вже визначило українське суспільство. Він полягає в тому, що має полягати в тому, що питанням номер один, чи не єдиним питанням, є остаточне реагування парламенту від імені українського народу на той стан політичний, який зараз є в країні. Очевидно, що ми перебуваємо в глибокій політичній кризі, і саме парламент має адекватно на неї відреагувати. Те, що є за станом на сьогодні, це є неадекватна реакція українського парламенту. Ну, ми бачили події позачергової сесії. Якщо перший день був сприйнятий і схвально сприйнявся і суспільство, і загалом міжнародною спільнотою, другий день – неоднозначне сприйняття. На сьогодні вже є принаймні два варіанти змін до закону про амністію, який і досі дискутується, який і досі не сприймається, принаймні на Майдані. Один із цих законопроєктів ініціюють представники вашої політичної сили «Свобода» – це Ігор Швайка і Олександр Мирний. В чому заключається, власне, основний зміст таких змін? І в чому, чи можна, власне, можна знайти ці голоси? Яким чином провести цей документ через парламент? Той переляк, який настиг фракцію партії регіонів і їх сателітів комуністів, 232 голоси, я сподіваюся, він пройшов, і протверезіли вони в контексті того, яка ж реакція суспільства на цей закон. Очевидно, що наша ініціатива полягає в тому, що не можуть бути прийняті умови амністії, а безапеляційно мають бути звільнені всі заарештовані політичні в'язні, яких утримує нинішній режим Януковича. І це конкретне питання, на яке треба давати однозначну відповідь. І парламентарі, які ще не зовсім втратили здоровий глузд, мають на це адекватно відреагувати. З іншого боку, оскільки ви позначили цю позицію абсолютно професійно, парламент має відреагувати більш адекватно. А саме, я повторюю це, має бути прийняте спеціальне рішення Верховної Ради щодо оцінки політичної ситуації в країні, саме Верховною Радою, і має бути запропонований план виходу з цієї політичної кризи, яка загрожує територіальній цілісності і суверенітету країни, як мінімум. А взагалі, ми і політики різні про це говорять, в різному контексті ми стоїмо на порозі серйозного громадянського конфлікту. І на це не реагувати Верховній Раді, адекватно не реагувати неможливо. Ми зобов'язані це зробити. Але для того, щоб це не перетворилося просто в розмови і в заяви з парламентської трибуни, дійсно має бути якісь документи, які повинні підтримуватись в ході обговорення. Чи є на сьогодні в опозиції такий план виходу із цієї ситуації? Чи є на сьогодні документ або постанова, яким би визначалося той чи інший стан, в якому на сьогодні перебуває Україна, або оцінка тієї ситуації, яка на сьогодні є в державі і в суспільстві? На позачерговій сесії нам був запропонований документ від імені комітету Жванії про акт врегулювання, повернення до політичної ситуації, вірніше, до конституційних засад 2004 року. Очевидно, що цей документ треба вносити першочергово в порядок денний, його потрібно обговорювати і приймати консолідоване рішення, яке було би в інтересах суспільства і перспективи розвитку України. Але сьогодні в ході погоджування досить багато, принаймні навіть гостра дискусія розгорілася з того, в якому форматі розглядати ці документи. Позачергове засідання, чергова сесія, яка пройшла, вона була в закритому. Тобто обговорення, переговори відбувалися в закритому режимі. Зараз досить багато розмов і, принаймні, пропозицій звучить на те, щоб відкрити ці домовленості, для того, щоб розуміти позиції кожної політичної сили і про що вона безпосередньо, які вимоги вона виносить. Як ви вважаєте, в якому дійсно форматі потрібно сьогодні обговорення тієї ситуації, яка є в Україні?
Очевидно, що потрібно говорити про переформатування парламенту, про стратегічну мету створення нової більшості. За закритими дверима має відбуватися цей процес? Ні, це має бути відкрита публічна дискусія, майданчиком якої має бути саме Верховна Рада України. Сесійна зала? Безумовно. Тобто кожна політична сила повинна виходити зі своїми вимогами, говорити, але ж ви знаєте, що для того, щоб досягнути результату, можливо, якусь частину потрібно закрити. Не все, що обговорюється публічно, досягає того результату, який поставлено, на який, власне, міг би знайти або примирити сторони в цій ситуації. Ви знаєте, я з першого дня учасник Майдану, я керую медичною службою, і кожного дня спілкуюся з людьми, з протестувальниками і з колегами, і буваю в Маріїнському парку, спілкуюся з учасниками цього так званого антимайдану. І для мене очевидно, що на півміри, півзаходи суспільство не погодиться. Ми маємо в даний час ситуацію, коли потрібно відверто говорити з суспільством про причини і можливі наслідки, що ми маємо, і перспективи розвитку конфлікту. Для мене, як лікаря, очевидним є ситуація, коли Віктор Федорович Янукович потребує серйозної медичної допомоги. А парламент має спонукати його до того, щоб він пройшов адекватну психіатричну експертизу. Тому що та поведінка, яку демонструє так званий гарант Конституції, з точки зору суспільних потреб і обставин є неадекватною. Більше того, заручниками цієї поведінки стали представники наші колеги, які голосують за ті неадекватні політичні рішення, які відбуваються в парламенті. І оскільки однозначно для всіх, що руки гаранта в крові, і причетними, і співучасниками цих злочинів проти українського суспільства є ті, хто голосують за ті рішення, які спрямовані проти інтересів українського суспільства. Для ухвалення будь-якого рішення, яке має пройти або легітимізацію через парламент, потрібна більшість голосів. Ви сказали, що потрібна сьогодні в парламенті нова більшість, тобто переформатування складу парламенту. Чи знаєте ви про такі процеси, переговори, які ведуться, на якому рівні вони ведуться, якщо вони такі дійсно є, про створення нової більшості і яким чином забезпечити проведення того плану дій? Принаймні, хотілося б зрозуміти, чи він є на сьогодні в опозиції. Я вже говорив, ще раз повторюсь, що народні депутати, перш за все, підзвітні своїм виборцям. І тому рано чи пізно кожному із нас прийдеться йти до виборця і говорити з ним очі в очі те, чим я пояснюю ті чи інші свої дії в парламенті. В тому числі це стосується, безумовно, в першу чергу, колег-депутатів із фракції партії регіонів позафракційних і комуністів, ну, про них, власне кажучи, не варто навіть говорити, які мають усвідомити свою відповідальність перед українським народом і перед кожним конкретним виборцем. Тому я в спілкуванні з колегами з різних фракцій маю інформацію про те, що люди розгублені і кожен із них шукає відповідь на питання, як жити далі, як розмовляти в майбутньому з дітьми, з родичами, де ти був, що ти робив, коли в Україні відбувались такі події. І від себе не сховаєшся, як не сховаєшся від оцінки політика виборцями. Тому ясна річ, що рано чи пізно до кожного із них прийде усвідомлення власної відповідальності за те, що він робить. Відповідальності перед сім'ями, перед родинами, перед виборцями, власне кажучи, перед цією українською громадою.
Позиції на сьогодні немає поки що більшості голосів в парламенті для того, щоб провести свій план дії, принаймні хоча б повернути Конституцію до Конституції 2004 року, як про це заявляється одним голосуванням. Ви сказали, що депутати сьогодні підконтрольні, підзвітні перед своїми виборцями, але останнє голосування за закон про амністію продемонструвало, що вони ще підконтрольні, підзвітні лідеру своєї партії, партії регіонів, це президенту Віктору Януковичу. Тобто останнє голосування довело, що вони одноголосно підтримали законопроект Мірошниченка. На сьогодні є розмови про те, принаймні заявляється, що збираються підписи за створення нової більшості в парламенті. Чи знаєте ви про цей процес і скільки вже на сьогодні є там підписів? Я не знаю, скільки є підписів, але я точно знаю, що цей процес йде. Більше того, я відверто вам скажу, що для мене, як людина з відповідним життєвим і політичним досвідом, на самому початку політичної кризи було вже очевидно, що Володимир Васильович Рибак неадекватно себе веде як керівник парламенту, вищого представницького і законодавчого органу нашої країни. Ситуацій було декілька, особливо показовою і чутливою для нас була ситуація з побиттям нашого побратима Андрія Іллєнка, коли реакція голови парламенту була абсолютно неадекватною, ніякою. І тому очевидно, що посада голови Верховної Ради в умовах гострої політичної кризи в суспільстві є однією з ключових. І для мене очевидно, що Володимир Рибак не відповідає цій посаді. Тобто в комплексі домовленостей, які сьогодні, можливо, відбуваються, ви стверджуєте, що вони таки відбуваються, щодо переформатування складу парламенту, входить ще й питання зміни керівництва Верховної Безумовно. Ради. Безумовно. Більше того, я вам скажу, знову ж таки, повертаючись до посилу відносно лінії поведінки, мотивації поведінки депутатів, кожного з депутатів, в тому числі, в першу чергу, партії регіонів і позафракційних, які хитаються, вона лежить в площині позиції суспільства. Зараз, відверто вам скажу, не депутати визначають, вони можуть привнести в процес розвитку ситуації свій внесок, але зараз суспільство визначає, виборець визначає, що зараз, і як буде відбуватися. Досить багато зараз заяв, дійсно, хто сьогодні визначає долю України – це люди чи політики? Якщо виходити з такої тези, хотілося б зрозуміти, чому досі до переговорного процесу не залучали людей з Майдану. Принаймні, заяви від правосектора ми вже чули про їхні бажання. З іншого боку, заяви з Харкова також, що вони хочуть бути в складі переговорників. Якщо переговори будуть поновлені, в якому форматі вони повинні відбуватися? Чи, зважаючи на роботу парламенту, переговорний процес варто призупинити і зосередитись лише на парламентській роботі і на домовленостях, які можна досягнути за рахунок майданчика саме в парламенті? Верховна Рада підконтрольна і підзвітна суспільству, в першу чергу. Тому, я вже сказав, з моєї точки зору, ресурс Верховної Ради в виходу з цієї політичної кризи ще далеко не вичерпаний. Далеко не вичерпаний. З одного боку. З іншого боку, суспільство демонструє на Майдані свою позицію. І важливий вже не процес, а результат. Тому для суспільства предметом його реагування мають бути документи. Чи ті, чи інші обставини. На превеликий жаль, обставина не є предметом, чи обставини не є предметом дискусії, хоча про це можна говорити. Я вважаю, що предметом дискусії мають бути документи. І суспільство має вийти на консолідований документ, який продемонструє шлях виходу України на нову політичну суспільну якість. Що це за документ? Це якийсь суспільний договір, суспільно-правовий договір має бути? Як він має складатися? Які пункти має до нього входити? Можливо, мають бути прописані якісь терміни? Повторюю, проектом такого документа є акт, про який ми вже з вами згадували сьогодні. Навколо нього можна організовувати і необхідно здійснювати політичну дискусію. І по мірі того, як вона буде розвиватися, звичайно, це потрібно робити швидко, буде зрозуміло, чи достатньо тільки парламентського майданчика для прийняття остаточного рішення, чи, можливо, треба його розширювати. Очевидно, для нас очевидно, що і суспільство це демонструє,
що Майдан і багатотисячне віче має дати свою реакцію на цей документ. Ви, очевидно, слідкували за тим, як відбувалося погодження позиції лідерів опозиції з Майданом. Ми, коли вони перебували в переговорному процесі з групою переговорників з боку президента, завжди по завершенню кожного етапу перемовин лідери опозиції виходили на трибуну Майдану, доповідали громаді про результати перемовин і радилися з нею про те, як діяти далі. І слава Богу, я дуже втішений тим, що саме така єдність опозиції, лідерів, політичних лідерів опозиції і громади є, демонструє об'єктивну позицію в цілому країни, тому що були різні обставини. Керуючись необхідністю визволення наших побратимів із статусу заручників в тюрмах режиму Януковича, ми намагалися знаходити компроміси, але громада сказала ні. Такі компроміси нас не влаштовують, і ми будемо боротися за максимальні результати. Що може стати тим тестом, який може довести, що парламент здатен сьогодні розв'язати цей конфлікт? Це має бути повернення до Конституції 2004 року, для того, щоб було зрозуміло, що парламент далі піде уже за тим планом, який визначений? Мають відбуватися послідовні кроки. Ну, перший крок, який би засвідчив, що парламент уже дійсно може впливати на ситуацію, або не впливати, а розв'язати цю проблему. Очевидно, що тестом, як ви позначили, на готовність парламенту до як активного і результативного учасника процесу має бути готовність, чи буде готовність до обговорення запропонованого акту і його остаточної редакції прийняття. Від того, якою буде реакція на це, залежатиме подальший розвиток подій. Очевидно для нас, що якщо парламент виявить свою неспроможність до адекватної позиції в умовах гострої політичної кризи, цей парламент не є дієздатним. І голосування, до речі, 16 січня продемонструвало практично початок агонії сучасного українського парламенту сьомого скликання, на превеликий жаль. Це була позиція народного депутата України, представника фракції «Свобода» у парламенті Святослава Ханенко. Дякую вам за розмову, нашим глядачам. Дякую за увагу. Залишайтесь парламентським, якщо ви хочете більше знати про те, що відбувається сьогодні в країні, і як це сприймають, і як вважають за потрібне виходити із ситуації народні депутати. До побачення.